Я вас вітаю, шановні друзі. На EcoTV ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, із задоволенням працює ведучий Сергій Дейко. У нас різні теми. Вони стосуються політики, економіки, нашого з вами життя-буття безпосередньо міжнародних справ. Отже, є про що поговорити, як і завжди. Багато цікавих є заяв. Теми, я б не сказав би, що такі вже, знаєте, надто нові, але під іншими, під різними, я б сказав би, кутами зору вони і подаються, і обговорюються. І зараз з експертами, гостями нашої сьогоднішньої передачі, ми будемо аналізувати глибше, детальніше, що ж мається на увазі, що воно нам дасть з вами, і як та чи інша ситуація буде виглядати у найближчому майбутньому. Ігор Петренко, доктор політичних наук і експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, є нашим першим гостем. Пане, вітаю вас. Добрий вечір, прошу, будь ласка. Дивіться, яка штука. Значить, уже соціальні мережі всі це показали в соціальних мережах, на сторінках своїх. Можете висловити свою суб'єктивну точку зору. Що відбувається навколо п'ятого президента? І тут в додаток, якби, да, зразу так, щоб жвавості надати нашій розмові, що ж зразу треба було до Туреччини летіти так в 19:33, а літак там ледь не о 20:05, щось писали. Ну дуже якось так терміново. Він відлетів. Ну, а в машині пасаж, який був ним озвучений, це його вже якби особиста справа. Але з цього пасажу, з цієї лексики, зрозуміло, що треба терміново якось кудись летіти. Ну, і полетів. Що навколо цього всього відбувається? Прошу, будь ласка. Ну, як на мене, це абсолютно закономірні речі. Давайте так, що про партнерство Медведчука і Порошенка і журналісти, і правоохоронці, відповідно, говорять давно. Ми пам'ятаємо чудові плівки, плівки Бігуса, плівки ГПУ, плівки ОПУ, я перепрошую, до Офіс, ОГУ, да, Офіс Генерального прокурора, так, відповідно, України, так, і Служби безпеки України. Там, ну, зараз вже Генеральний прокурор без України, зараз вже ОГП. ОГП, так. Значить, де, ну, фактично, Медведчук постійно апелював до того, що він все погодив, угодив з першим і так далі. Ну, і з його слів, очевидно, що мова йде, відповідно, про Порошенка. Плюс, давайте щиро говорити, що Медведчуку повернутися до української політики, реінкарнуватися після Майдану було неможливо без політичної підтримки п'ятого президента. Так. Так само і отримати контроль над трьома телеканалами. Угу. Так само в 2018 році стати, очолити відповідно ОПЗЖ або війти, да, там, значить, в керуючий орган цієї політичної сили, що фактично йому давало можливість обратися відповідно до парламенту і стати народним депутатом. Ну і звичайно, що з огляду на цей ланцюжок подій, не виглядає дивним звинувачення Порошенка в тому, що він міг бути дотичним до функціонування схеми постачання вугілля з ОРДЛО. Так. І мова йде про значний відповідний цинізм, тому що в той час якраз збивалося постачання з ЮАР, з ПАР, да, Південно-Африканської Республіки, коли розповідали, воно не таке пряме, сяке і так далі. Фактично це було в інтересах Російської Федерації, так, створилося для того, щоб в Україні не було іншої можливості, щоб закуповувати вугілля з ОРДЛО. І фактично мова йде про те, що готівка з України, використовуючи можливості Служби безпеки України, передавалася на підконтрольну територію. Начебто зазначає, що для сплати роботи шахтарів. Це начебто добре, шляхетно. Ну, так, так. Але скажіть мені, будь ласка, як можна проконтролювати, як цим коштами піде, чи не шахтарям, розпорядяться бойовики? Да? От ми говоримо з вами, ну, з вами взагалі говоримо. Може, про те, вони що взагалі ми нікому не віддадуть, не сплатять нічого, розумієте? Або підуть озброєння, закуплять Російській Федерації. Абсолютно, абсолютно. Ми говоримо про те, що ми пенсії не можемо виплачувати, оскільки не можемо проконтролювати рух коштів. І про це говорив Петро Олексійович Порошенко, представники його політичної партії. А тут виходить, що, значить, бойовика ми можемо давати ці кошти доволі значні, там десятки мільйонів, можливо, навіть і більше. Там, ну, фактач, я думаю, що і поняття немає, і не мати поняття, як вони там їх використовують, куди вони спрямовуються. Звичайно, абсолютно, звичайно. Абсолютно. Звичайно, зараз Петро Олексійович у партії розповідає, що не було іншої можливості, там і так далі, 5-10. Ну, але, ну, вочевидь, що це була схема, це був схематоз, і цілком вірогідно, ймовірно, ми свічку не тримали, точно не знаємо, що на цьому зароблялися кошти. Тобто не лише готівка передавалася, а вочевидь щось могло залишатися. Тепер це ж завдання Державного бюро розслідувань, Офісу Генерального прокурора доводити відповідно цю от провину. Але я з огляду думаю, на сукупність фактів. Доведуть? Ну, дивіться, це, звичайно, складно, але я думаю, що ця справа, вона вибрана не випадково. Тобто проти Петра Олексійовича Порошенка, оскільки там 7-8 проваджень, всі ми пам'ятаємо минулий і позаминулий рік, коли його там на допити викликали там і так далі, але
Вочевидь, що в цій справі є фактаж. Да? Mm-hmm. Набагато більше фактажу, ніж в будь-яких інших. І вочевидь, що є питання того, що Україна може довести цю причепність. І за великим рахунком політику, то, звичайно, сюди будуть накидати. Ну, звичайно. Суто політику, так? Але, от ви правильно говорите, коли фактажу більше, ніж достатньо, грубо кажучи, то не дуже тут політику і присунеш, як кажуть, правда? Звичайно, вони будуть апелювати, що це ж значить, єдина опозиційна сила, єдина альтернатива там і так далі. Ну, єдина не єдина, є і інші, за великим рахунком, але така яскрава, так. Дивіться, ну, в принципі. Сьогоднішня соціологія, хто це показував? Здається, КМІС. Вони не здається, а КМІС. Ну, КМІС, рейтинг і социс, вони три сьогодні вийшли. Так. Вони показали, наприклад, моделювання другого туру, і там була пара, наприклад, Тимошенко і Порошенко, і Тимошенко переграє вже, відповідно, Порошенка в другому турі. О, це теж, відповідно, про щось дай нам, відповідно, говорить. Я взагалі, ну, цікава така соціологія, можливо, пізніше про це поговоримо. Так. Але, ну, я до того, що політичні, ви правильно кажете, політику будуть обов'язково приплітати до цієї справи, однозначно, але я думаю, що ця справа вибрана через те, якраз, що є фактаж, і буде складно Порошенка апелювати, зокрема, до міжнародної спільноти, каже, що це політичне переслідування. Тому що тут зразу буде, ну, показано. О, дивіться, так, отак от воно. Примовувалося стільки суми будуть, в принципі ж, певні суми називатися, звичайно. А є свідчення, напевно. Я більш ніж переконаний, що є або Демчишина свідчення, цей колишній міністр енергетики, який, можливо, вже пішов на якусь певну угоду. І інших фігурантів, які були долучені, відповідно, до цієї дивіться, схеми. Коли отакі от подібні речі відбуваються, ну, давайте відверто скажемо, от дотичність там Медведчука. Зрозуміло, що він на тих каналах, які закрили, а зараз їх реінкарнували, той же ж пан Шуфрич реінкарнував після того, як все це відбулося. То, звичайно, де-юре його дотичність не була де-юре. Де-факто вона була повніша. І тому, ну, якби зрозуміло, що ці канали належали Медведчуку, але там інший власник був юридично. А отака от ситуація відбулася, зразу стало всім зрозуміло, що пан Медведчук, при тому всьому, як би хто до нього не ставився, я ж тут не відбілюю і не захищаю, тим більше ще. Він становить певну небезпеку, я б так би сказав, політичну. Практика свідчить мене як журналіста, що коли от такі от гоніння починаються, да, на ту чи іншу політичну фігуру, а білих і пухнастих, я не знаю, ви зі мною тут, думаю, солідарні, немає. Особливо тих людей, які були президентами, білих і пухнастих, ну немає, правда? Все одно вони замазані десь в якихось там оборудках, в тих чи інших речах. То зразу виникає чуйка, що ця людина становить рейтингову небезпеку для, наприклад, чинного президента. А от я там дивлюсь уже людей все більше і більше за дочасні вибори до парламенту і президентські, і те, що і ми з вами минулої передачі говорили, що ані равен час, то просто мені таке, знаєте, враження складається, що Офіс президента і чинний президент намагаються просто, ну, всіх сильних конкурентів просто чи кудись посадити, чи якось дискредитувати, чи якось з ними щось зробити, чи щоб вони відлетіли кудись там, а там сиділи. Ну, не знаю. От в мене таке враження складається. Ні, дивіться, правда в ваших словах вона дійсно може бути, але щодо Медведчука, це, знову ж таки, не електоральне було питання. У самого Медведчука в нього рейтинг невисокий. 6-7, відповідно, відсотків. Ми чудово розуміємо, що Медведчук і Бойко – це різні трошки речі. Це так, там це два так. крила, відповідно, Бойко, Льовочкін, Фірташ, відповідно, це ОПЗЖ і, відповідно, Медведчук. Тут, скоріше, було завдання у Зеленського послабити вплив Росії в Україні. Угу. Ну, нікому не секрет, що, по-перше, Медведчук – кум Путіна. По-друге, ну, це так. Медведчук, він є, скажімо, уповноваженим представником Російської Федерації на території України. Десь приблизно. Так, десь приблизно. Десь в такому щось, вимірі так. Він тут, відповідно, і працює. Тому, звичайно, він проводив, ну, об'єктивно деструктивну підривну діяльність в Україні. І на це треба зважити, зокрема, щоб подивитися риторику тих телеканалів, які були закриті. Тому що там постійно лунали Україна фейлстейт, значить, у нас тут зовнішнє управління, всі нами управляють, ми тут нічого не вирішуємо. Ну там влада така сяка і так далі, це можна там відкинути, типу, це там опозиційна риторика. Потім супутник ВІ постійно рекламували, що це все добре, всі інші дискредитували інші, відповідно, там вакцини, ну і так далі. Тобто, фактично, вони грали на російських наративах і на російській, відповідно, пропаганді. Тому тут треба було, вочевидь, однозначно діяти. Дивіться, з іншого боку, я ж, знову ж таки, дискутуємо ж ми з вами, так? Да? Оця вакцина, про яку ви щойно сказали, коли підтекст був такий, що, мовляв, не лише саму вакцину будуть нам постачати, а ще й дадуть, так би мовити, формулу, як її тут виготовляти, то тут можна по-різному ставитися. Якщо так воно, як я зараз сказав, бо я ж поняття не маю, які там ще підводні, так би мовити, можуть бути течії, то одна справа купувати, інша справа взяти технології і виготовляти тут. Тут теж можна по-різному подивитися на ці всі питання, розумієте?
Щодо fail state, тут, звичайно, так. Тут я з вами погоджуюсь абсолютно. Ми не fail state, і не треба про це навіть так і думати, і говорити. А те, що ми під зовнішнім чи не зовнішнім управлінням, ну дивіться, ну от міністра колишньої охорони здоров'я там викликають кудись там на якийсь чайок в посольство Сполучених Штатів Америки. Ну чого він йде на цей чайок? І що його взагалі туди просять? Ну якось дивно. Я не знаю, я, ну не знаю. Ну тобто от ці ж речі, це ж теж фактаж, як ви говорите, правда? То можна ж цим перебити, сказати, ну почекайте. Тут у нас така ситуація, а міністр йде туди на чайок. Що, просто на чайок? Не повірю я. Очевидно, на якусь розмову. По постачанню вакцини Модерни американської. Може бути і таке, але ну отож, розумієте. Так тут треба є... міністру виходити і говорити тоді, екс-міністру. Я прийшов туди, тому що така була мета. Домовилися те-то. У нас ще ж закритість у цих всіх комунікаційних речей. І тому ми і домислюємо з вами. Ну ми то менше домислюємо, а люди то більше домислюють. Погодьтесь. Звичайно, в питанні от супутнику ВІ, він же ще досі не сертифікований відповідно ВОЗ. Всесвітньої організації охорони відповідного здоров'я. І ми ж розуміємо, що будь-які домовленості з Російською Федерацією, вони завжди будуть тягнути певні політичні моменти і зобов'язання. І так однозначно. Тому казати, що Російська Федерація просто з барського пліча подарує відповідно Україні там вакцини, так далі. Ну, а плюс це було б що дарувати, розумієте, якщо не доведена її ефективність. І, ну, і з огляду на епідеміологічну ситуацію в Російській Федерації, ну так само це вже, як ми кажемо, фактаж. Однозначно. А не лише питання того, що о, значить, намагаються якось там значить, не дати Росії зареєструвати, що вони там продавали, там конкуренція. Це теж той присутня. Але я думаю, що все ж таки, з огляду на те, що всі інші вакцини, і китайських виробників, і європейських, і американських, і так далі, вони ну, сертифікованих можуть використовувати. Логічно, тут я з вами погоджуюся абсолютно. Тут, дивіться, що все ж таки п'ятого президента? Тут так, а воно йому може... З огляду на фактаж, знову ж таки, мінус крутий зіграти. А з огляду на те, як це можна подати, політику сюди додати, може ще й в плюс якось обернутися. Так. З огляду на нашу політичну ситуацію і на наші українські реалії. Тому що в нас, якщо навіть не дуже піднапружуватися, з білого можна зробити чорне або навпаки. А потім ще й довести всім, що стіл... От зараз я можу 5 хвилин, дайте мені, я доведу, що стіл чорний. Але да, все правильно, абсолютно ви кажете, але дивіться, у нас є вже прецедент, до якого ви апелюєте. Фактично, в 2019-2020 роках, коли викликали на допити Порошенка, у нього рейтинг почав відповідно зростати. Отож. Але він, по-перше, не тікав з країни, як зараз. Логічно теж. А по-друге, він ходив на ці допити, він брав там повістки. Тобто, виходив на публіку, він, да, купа тоді, там людей стояло перед цим судом. Демонстрував впевненість в тому, що там все складно довести. Тож. А в цій ситуації... Ви ж згадували вже це епічне відео, де він сідає в машину і каже, народною, а потім його в аеропорту рідною мовою, да, каже, значить, що давайте швидше їхати, я там десь відповідно поспішаю. Тому, вочевидь, що якраз в цій справі йому є чому хвилюватися. Тут точно. І я ж кажу, що не дарма ця справа була ну, вибрана для більш активної фази. Тепер я поставлю вам запитання, пане Ігорю. Я розумію, що вам очевидно ставлять журналісти будь-які запитання, але точно не часто ставлять подібне запитання, яке я поставлю вам зараз. А пану Зеленському куди доведеться тікати, якщо доведеться? Це просто запитання. Чи доведеться пану Зеленському тікати? Я не про пана Зеленського зараз і жодних мінусів йому. Я просто до того, що кожен, а особливо президент, він все одно підв'язаний під якісь схеми течії туди-сюди. Тобто, ну не може такого бути, а практика свідчить, що так воно, власне, і є, що про Кравчука ядерну зброю здав, хоча на Кучму взагалі батько олігархів, Ющенко взагалі одні бджоли, нічого не зробив, крім там пам'ятників за 11 мільйонів, да? Потім на Януковича, ну тут взагалі окрема історія, на Порошенка ми бачимо. Тобто так, щоб сказати, що якісь президенти, да, навіть ті, які виконували обов'язки президента, пан Тручинов, який там певний час, да, все здав Крим. Тобто, ну немає такої людини, щоб сказати, от він там був чи президентом, чи виконував обов'язки, і більш-менш якось воно. Тільки Кравчуку вдається, ну Кравчук це школа, уявляєте, да? Підписано це було вже за часів Кучми, оце ядерна зброя. Тому Кравчук каже, я там якби, да, переговори, але документ вже з'явився, коли я не був президентом. Отут він, ну, бо це Кравчук. Між крапельками. Да, оце й може, да. А так, куди не, як кажуть, не око не кинь, десь якісь зашквари. От. Дивіться, ваше запитання абсолютно слушне. Чому? Тому що раніше у нас було своєрідний стоп на переслідування,
скажімо, президентів, так, будь-яких політиків. Да? Будь-який президент, коли він йшов з посади, він фактично допомагав, передавав фактично владу під гарантії власної безпеки. Так, так? Абсолютно. Так само і Ющенко абсолютно допоміг Януковичу стати президентом, абсолютно, грав в мінус він якраз відповідно Тимошенки під відповідні. І ніхто його і не чіпав. Грані, ну, звичайно, абсолютно, ніхто абсолютно його абсолютно не чіпав, хоча які вони були затяті вороги. І 2004-2005 рік, потім, коли Ющенко був президентом, Янукович був прем'єр-міністром, тобто вони фактично потеплішення відбулося 2009-2010 рік, саме 10-й рік. Десь так, так. Коли відповідно Янукович став президентом. Віктор Андрійович допомагав, да, вже став, своєму, так, колишньому опоненту, тому що вважав, що інший кандидат, кандидатка, скажімо, да, є більшою відповідно для нього загрозою. Так. Ось, тому дійсно, і зараз, зокрема, це кримінальне провадження проти Порошенка, за умови, особливо, якщо все ж таки доведуть до кінця, до суду, і потім буде відповідний вирок, це буде прецедент. Прецедент, до якого вже так, всі інші політики, нові президенти будуть абсолютно нормально ставити. Тобто це не буде, знаєте, щось таке от табу якесь, так, угу, яке дуже складно переступити. Тобто, угу, Зеленський, він фактично, ну, переступив через цей момент. Тому буде. Але, знову ж таки, тут треба ще віддати належне Зеленському. За 2,5 роки немає жодного обвинувачення Зеленського в якихось корупційних або участі схемах. Це так, теж правда. Щодо його оточення є різні там розмови, там, щодо представників його політичної сили так само. Але щодо самого Зеленського жодного немає якогось звинувачення. Це теж правда. А я думаю, що його б опоненти, зокрема і олігархи, які би зараз була можливість, там знайшли би все, що завгодно. Воює, да, то вони б активно, розумієте, відповідно до цього апелювали. Тому з іншого боку, знаєте, я багатьох таких людей знав на різних рівнях, так? Які, в принципі, самі, ну, і підпису ніде жодного не ставили. Але оця, оця команда, яка, ну, якщо можна її так назвати, да, грядка оця, яка була навколо, вони потім несли повну відповідальність за те, що, в принципі, вирішувала і робила, і вказівки, які давала оця сама людина, яка ніби завжди була десь збоку. Жодного підпису, жодного публічного якогось там розпорядження, але всі прекрасно розуміли, що це вона все і вирішує. І така ж ситуація є. Тому тут теж може повернутися по-різному, правда? Вийдуть оці всі люди, які навіть в першій хвилі були команди. Ну от послухайте зараз, що там каже там, не знаю, пан Данилюк, наприклад, чи там пан Рябошапка. Або пан Богдан. Да, або пан Богдан. От тут я просто хотів же ж вишеньку, як кажуть, на тортику. Це люди, які з ним заходили. Це люди, які були, ну просто, як свого часу пан Тручинов у пані Тимошенко. Права рука і тільки вона. А потім ми ж бачили, як воно відбувається. Так і ще ж невідомо, що хто скаже після того, як. Правда? Так, да, але якби могли, то вже б сказали. Ми ж бачимо, що вони чітко грають відповідно проти Зеленського, але це більше, знаєте, виглядає таке клуб колишніх і ображених. Так. Тому що, ну, і реально якось фактажу немає. От пам'ятаєте, Богдан першого інтерв'ю, бомба була, так? Так. Він казав, що бюджет, коротше, не буде, все буде погано, заборгованості і так далі, так? Там економічна криза, там все інше, там вони те не зробили, там те не зробили, так далі, в кінцевому підсумку. Що? Все окей, все гаразд. Немає, в принципі, тих проблем, про які нарікав. А зараз він теж починає полювати, що, значить, там десь підкупи, да, зарплата відповідно в конвертах. Так, шановне, чекай, ти був фундатором цієї структури. Ну, другою людиною, грубо ти набирав кажучи людей відповідно в партію. Да. Да. Якщо хтось її організовував, то тоді це ти. А він каже, я бачив, я чув, я знаю. Ну, це без предмету абсолютно розмови. Ну, ми чули теж з вами. Якщо в нього є що, хай йде він до НАБУ. НАБУ у нас, попри всю критику, яку ми їм кажемо, але це реально незалежний від політичних впливів. Мене, знаєте, трошки України, не якось орган, не те, що дивує. Тут вже дивуватися нема чому. Але продовжує трохи так дивувати, я б так би сказав би. От коли ти дотичний, да, до ситуації, то ти такий і юрист же якого рівня, правда? Якщо ти це все знав, а ти точно міг знати, якщо це було, бо ми ж свідками не були. То, значить, так виходить. Тоді всіх це влаштовувало, тільки ти не в обоймі, як кажуть, то ти відкриваєш людям очі. І правильно, в принципі, на одній з передач сказав пан Вітренко, послухавши Богдана з приводу того, що там вода, там газ, там всі ці нюанси, каже, ну, очевидно, він там мегафахівець в сфері газу. В нас ж, бачите, як тільки опалювальний сезон чи зима, в нас всі такі фахівці в газі, просто що капець. Це теж можна, ну, ти ж, якщо ти вже говориш, що ти щось знаєш, так ти вже якось аргументуй. А так це вже праві виглядає на просто. Ви просто знаєте, що зверніть увагу, що от він був, значить, на інтерв'ю Гордона, так, потім «Свобода слова» Савіка Шустера, так, а потім ще він був у Наталії Влащенко, так, «Харток», чи якось так, так називається ця програма. Абсолютно, абсолютно. І фактично всі тези
один в один, що він там говорив, що там говорив і що там відповів. Ну, тому, вочевидь, незрозуміло, його хочуть використати зараз як торпеду проти влади. Зокрема, а хто хоче використати? Рінат Леонідович, звісно. Ну, де він з'являється? Ну, Україна 24, ну, Україна. Ні, ну, я так будемо запитую зараз, вас, тому що да, тут гадати на картах Таро. Ні, ну, вочевидь. Але, насправді, це не має впливу значного. Немає. Тому що, якби в нього був фактаж, то він би його, відповідно, дав. Тоді б це була інша історія. А так він дає ґрунти для таких домислів, ґрунти для чуток. От чутки ми, відповідно, обговорюємо. Так? Тому що, дійсно, абсолютно правильно кажуть мої там колеги, є в тебе, іди до ДБР, до НАБУ, там, до інших правоохоронних органів, давай відповідний фактаж. Але тоді йому доведеться йти не просто з інформацією, а з явкою з повинним. Тому що він був долучений, відповідно, до всіх цих процесів. Я розумів Богдана. Богдан мав необмежений вплив на президента. Так. В зв'язку з цим він мав доволі серйозний вплив, великий вплив. Ще треба, до речі, тут посперечатися, в кого більший вплив, там у Єрмака чи у Богдана, відповідно, був на однакові, відповідно, позиції, тому що він контролював дуже багато відповідно процесів. А зараз він розповідає, що це було неправильно. Та ще й на початках, поки Зеленський там, як кажуть, да, що до чого і що і як, треба ж було і розібратися. Людина взагалі з іншої сфери потрапила на таку, на топ-посаду, на першу посаду в державі. Так. Зрозуміло, пан Богдан, який співпрацював більш тісно, за фахом, скажімо так, з одним з олігархів, був його юридичним радником, да. Ні, дивіться, він же ж працював в органах державної влади. Так, він же був і в адміністрації президента, так, працював, ще, по-моєму, при Януковичі, протягом при Порошенка. Плюс-мінус, звичайно, знав цей весь матеріал набагато краще, ніж він завжди казав, так, що я єдина людина, яка знає, як керувати державою. Це слова Богдана. Ну, він всім, кому зустрічав, всім відповідно це казав. Щодо рейтингів. Отут цікаво, звичайно. Тобто антирейтинг в когось збільшується, в когось антирейтинг не зменшується. Але я дивлюсь, може, я помиляюся, що все одно, якщо б проголосували сьогодні люди за партію, то «Європейська солідарність» на першому місці, а далі «Слуги». А якщо б голосували в другому турі за Зеленського або за Порошенка, то проголосували б за Зеленського. Отака от картина, те, що я бачу. Є три соціологічних опитування. Да? Це відповідно КМІС, це рейтинг і соціс. Лише є одне з них, це соціс, визначає «Європейську солідарність» на першому місці. Угу. Рейтинг дає 19,1%, значить, для «Слуг народу» вони на першому місці, угу. І там 17, по-моєму, чимось, чи 16 чимось, це відповідно, ні, 13. 13, по-моєму, з половиною – це «Європейська солідарність». Так. Тобто там розрив, відповідно, є. Ну, можливо, трошки помиляюся, але там розрив є, все ж таки він залишається. Угу. Міст там менший. Там, здається, 17,6. Да, 17,6 там іде у відповідної «Слуг народу», а «Європейська солідарності» 16,5 чи 16,8, десь приблизно. Але все одно «Слуги народу» залишаються, відповідно, першому місці. Угу. А по рейтингу президента все чітко. Зеленський, попри 2,5 роки, тобто вже екваторі перебуває влади, залишається на першому місці. І в нього рейтинг коливається, це десь там рейтинг дає йому 20, КМІС 27,5, рейтинг десь приблизно, а рейтинг ще не давали, вони тільки по партіям дали. До цього не давали. І тут варто сказати, що у Зеленського вже є відповідний ядерний електорат. І немалий. Це 22-25% тих людей, які попри, дивіться, у нас що було? Вагнергейт, так? Та в нас що тільки не було, і офшори були. Та, і Боже, ці, та, Панама, що тільки не було, так? Панама Пейперс, Панама Пейперс, так, так. Багато зашкварів і самих «Слуг народу» і так далі. І все одно рейтинг президента залишається на дуже високому. З причини рейтинг. Чого, як ви вважаєте? От це з чим пов'язано? Це якраз те, що в нього є ядерний електорат. Ядерний раз, а по-друге, він все ж таки вміло використовує, превалюючи дві такі от емоції у українців. Перше, це запит на справедливість. Де олігархічний закон – це питання справедливості. Теж, так. 56-00 – це питання справедливості. Так. Боротьба з старою системою – це питання справедливості. Кримінальне провадження проти Порошенка – це питання справедливості. По Медведчуку так само. І інша – це ненависть. Ненависті до всіх тих людей, які 30 років обирали відповідну країну і так далі. Це, зокрема, там і олігархи, це і старі політики. Це, знову ж таки, все те, що ми зараз от проговорили, все це відносить. Він вміло використовує, апелює відповідно до цих речей і дає конкретні от певні кроки. Тому, звичайно, що підтримка в нього залишається на нетрадиційно, нехарактерно високому відповідно рівні, і це багато насправді про що говорить. Як ви вважаєте, як аналітик, дивіться, на тлі того, що не все просто в соціально-економічному житті, да, стосується подібна ситуація, ну, переважній більшості українців, да, переважної більшості, то такі от там деякі ініціативи, там множинне громадянство, чи щось там оце, отакі от там нюанси до 18 років, там оцей фонд і таке інше. От хороші ж речі, але наскільки воно корелюється, це все, оці всі ініціативи, з тим, що, ну, може, ну, треба якось більше чи уваги робити
на якісь такі інші, більш значущі, більш резонансні, більш важливі для українців речі, а потім, можливо, і це. Бо таке враження складається, що, знаєте, от ми там дійсно про зиму, про газ, про ці всі нюанси, ну так, там не вийшло, да. Північний потік-2, що таке не робили, ну не вийшло, да. Щось іще там робили, ну не вийшло. А тут давайте щось іще переб'ємо там, множинне громадянство запустимо тему. І починається там, да. Ну дивіться, сьогодні пан Рахамі, я дивився я інформацію, значить, множинне громадянство – це вже не подвійне, це може бути і 5. І тут як красиво сказано. Значить, пан Рахамі сказав, що Кабмін домовлятиметься з кожною країною окремо. Отак іще, розумієте? Отак вам. Тобто, скажіть, отакі от теми там, множинне громадянство тощо, це сьогодні найактуальніші теми? Ні, ну це не найактуальніші, звичайно, теми. Зараз головне завдання – це пройти нормально опалювальний відповідний сезон і подолати потенційну енергетичну кризу. Ну, вона є, вона є світова енергетична криза, ми відчуваємо, у нас є відповідно проблеми з постачанням там вугілля і так далі. Але тут теж є рішення. Да? Зараз ми робимо ставку на атомну генерацію. 14 блоків з 15 працює, 15 буде підключений в пікові відповідне навантаження. Так. Це зменшує тиск на ТЕЦ, ну, це яких так. Не вистачає вугілля. Це контрактують так. З різними країнами, з Казахстану там не все начебто добре, через Росію, тому що блокує. Угу. Є Колумбія, є Південно-Африканська республіка, не знаю, правда, чи заключили договір чи ні. Та Сполучених Штатів Америки, ну тому що є проблеми заключити договір, тому що Китай все купує. Вони, ну, як би і так, вони так. перебувають ціною, і для так. них ціна не стільки є важлива. Там тонна вугілля $300, я перепрошую, коли вона ще таке було. Ну, тому, звичайно, і з газом так само ж проблеми, тому що там вже відповідно свою гру веде Російська Федерація. Тому ну, рішення, так. в принципі, вони то є і напрацьовуються, але є шалена підкачка з боку опозиційних політичних сил, а зараз ще там Рінат Леонідович, який контролює mm-hmm. значну частину теплової саме генерації, електро, там десь вже ремонти починають відключати, кажуть, а от уже це вілові не називають, але відключають, так треба розбиратися, хто де як відключає, кому що це відповідно належить і чому ну, вони це роблять. Звичайно, звичайно. Це теж важливе відповідно питання. Але множинне громадянство – це програмна обіцянка Зеленського. Він цим йшов на вибори. Тому він її відповідно реалізовує. Тут він може сказати, ну, так. я обіцяв, я відповідно це і роблю. Треба буде розібратися з трактуванням питання єдине, чи мова йде дійсно про єдине громадянство в межах всієї України без територіальних громадянств, чи все ж таки мова як єдине відповідно одне. Логіки по-різному кажуть, тут треба звертатися до Конституційного суду, я думаю, буде таке звернення, щоб чітко він пояснив цю ситуація. А домовлятися з різними країнами треба, тому що у кожного своє законодавство про громадянство десь допускає, не допускає. Плюс ми ж не можемо дозволити подвійне громадянство, яке я розумію, з країнами агресора. Плюс в множинному громадянстві треба чітко встановити обмеження для тих осіб, які займають державні посади. Ну, не можуть вони мати множинне громадянство. Мають або вийти з нього, не призупинити, навіть, скоріше за все, відповідно вийти. Ну, давайте вони хочуть скажемо, що ті, хто хотів мати російське громадянство і має українське, вони вже його мають. Там невелика, як кажуть, проблема. Да? А щодо того, що державні службовці, чиновники, от я теж би хотів подивитися на цього чиновника, який має, наприклад, українське громадянство і громадянство там, не знаю, там Німеччини, наприклад, з огляду на Північний потік-2. Або, наприклад, там з огляду на ситуацію там з Угорщиною, да, там угорський ще якийсь. Так. І от він сидить в парламенті, наприклад, і голосує там в ричищі десь там підтримки там національних спільнот, якісь там інтереси, які там можливо, десь на межі з інтересами національними України. От він на який бік схилиться? Бог його знає, правда? Ну, дивіться, з огляду на оці всі речі. Да, за законодавством України, якщо людина має там подвійне відповідне громадянство, він все одно вважається громадянином України. І всі інші закони і так далі, вони діють до нього і так далі. І мова про державну таємницю так само. Ну, логічно. Він не може тут мати дві позиції, типу, прикриватися, а я тут не дуже громадянин України. Ні, все кримінальне провадження, все покарання. Він то прикриватися може так на публіку і не буде, але десь отут, ні, отут буде прикриватися. Ну, але ви ж розумієте, що відсутність там іншого громадянства це не перепона для того, щоб людина, навіть маючи лише українське громадянство, працювала на різні країни. Воно то так, але коли ще в тебе паспорт, да, де юра тієї країни, то тут вже ти більше схильний. Це питання лобіювати навіть десь можливо інтереси. Так? Це має бути заборона. Не може. Ми тут не знайдемо якогось паритету і з вами навіть там якось дискутуючи чи так далі. В цьому, ви праві, щоб, ви праві. Людина а мала... щодо того, що, наприклад, от роздаються російські паспорти, ми свого часу і не в одній передачі, і з вами в тому числі про це говорили, то тут теж, знаєте. Країна-агресор, без сумніву. Але от люди мають і українське громадянство, і російське. Ну, так якось воно взагалі, правда? Я все розумію, що... Ну, дивіться, тут треба розділяти... Тенізм, очевидно, да, чи якісь такі речі, вони межі вже давно не мають в тих чи інших моментах, але от в цьому питанні тут теж... Тут точно має бути якась межа. Ну, звичайно, але розуміли, якщо мова йде про тимчасово окуповані території, то
все ж таки люди, не може бути іншого виходу, тим як отримати цей аусвайц відповідно з Російської Федерації, ну тому що не можуть вони працювати, а робота – це прогодувати свою родину і так далі. Теж, тому логічно, тут треба все ж таки встановити певні критерії. Одна справа, коли людина там працює там вчителем, там лікарем і так далі, і, але не здійснює там політичну співпрацю, наприклад, з бойовиками і так далі. Все це треба розмежовувати, ну, говорять же закон про колаборацію там, і так далі. Так, так. Але все це доволі буде насправді складно, так, тому що не окуповані території є окуповані території, де не діє відповідно українська юрисдикція. І люди, які там опинилися, ну не всі ж вони там ратували за руський мір і так далі. Пане Ігорю, от ви коли згадували тут Ріната Леонідовича і говорили ми про олігархів, да, двічі, по-моєму, від вас цей термін пролунав. А то дивіться, як Financial Times пише: на тлі загрози Російської Федерації Зеленський влаштував війну з великим бізнесом. От бачите, як подають. Тобто олігархи не олігархи, а великий бізнес. Якщо, наприклад, влаштував війну з олігархами, це звучить отак. А якщо влаштував війну з великим бізнесом, це звучить по-іншому, погодьтесь, правда? Так. От Financial Times, Зеленський ніби з дуру влаштував війну з великим бізнесом. Та ні, з олігархами він влаштовує, очевидно, війну, а не з великим бізнесом. Бо олігархи і великий бізнес – це трошки, як кажуть в Одесі, дві різниці. Ну, безумовно. Коли ми говоримо про олігархів, в першу чергу мова йде про той великий бізнес, який використовує політику заради того, щоб отримати для себе вигідніші умови. Абсолютно. За рахунок відповідно Абсолютно. Державного бюджету. Але в той же час, от ви кажете про Financial Times, а я можу вам сказати, зокрема, наприклад, про Chatham House. Є такий аналітичний центр Великобританії. Так. Нещодавно вони випустили дослідження, показове дуже, це про вплив клептократії на британське відповідно суспільство. Так. І, зокрема, там згадуються два українських олігарха. Це пан Дмитро Фірташ і Рінат Ахметов. Так. Там зазначається, що вони, ну, скажімо, здобуючи певну частину своїх коштів незаконним шляхом, потім їх намагаються відбілити у Великій Британії, відмивати фактично і так далі. І вони зазначають про негативний вплив цих олігархів, зокрема, пострадянського просто. Там багато з Азербайджану, не лише, відповідно, з України, з Росії так само, на британське суспільство, яке породжує цю відповідну корупцію і розкладає інституції. Да? Тобто, якщо навіть такі усталені демократичні інституції, як Великої Британії, розкладаються, то ми можемо собі уявити, який вплив, відповідно, здійснюється і в Україні. Плюс можемо згадати ще публікацію в National Geographic, яка була так само десь декілька тижнів тому назад, в якій, зокрема, розглядалося питання екологічного забруднення двома компаніями Метінвест в Маріуполі і так далі. Це теж своєрідні певні такі от сигнали. Плюс є ж заяви Урсули фон дер Ляйн, Шарля Мішеля на саміті ЄС, відповідно, Україна, де вони зазначали про підтримку відповідних дій і про деолігаризації там, ну і так далі. Тому, звичайно, що не все так просто, але безумовно важливо, що все ж таки це була боротьба саме з олігархами, не з великим бізнесом. Хоча про це президент і зазначає, що великий бізнес є, має бути, і він потрібен відповідно Україні. Його треба підтримувати, але мінімізувати його вплив на політику. Ви б за мільйон доларів вийшли б з фракції? Ой, ні, складно сказати, знаєте. А за мільйон увійшли би? Ні, я думаю, знаєте, що це тушкування, це все ж таки той процес, який ми маємо перегорнути. Просто пан Арахамія заявляє, що за вихід з фракції «Слуга народу» пропонують мільйон доларів. Щось мало, по-перше, пропонують. Це я вам, ну, може, зараз вже розцінки. Зараз, до речі, якісь такі розцінки. Демпінгують. Да, демпінгують капітально. Колись, пам'ятаю, Юлія Володимирівна стала прем'єр-міністром. Так от деяким людям, які б вийшли би тоді б з коаліції і не проголосували відповідно за неї, до 50 мільйонів пропонували. Угу. А тут якось 1 мільйон доларів за вихід з фракції. Щось якось мало. На світових ринках були інші. Так, почекайте, воно то так. Але тут демпінгують, а деякі депутати кажуть, що гроші ж роздають же ж за правильні, як там в заяві звучить голосування. І гроші різні там. Хтось каже 5, хтось каже 10, а комусь і по 15. 40, кажуть, і до 40 доходить з огляду на специфіку, да, або на зміст того чи іншого законопроекту. Хто його знає? А от скажіть, як ви думаєте, колись ми будемо знати, чітко доведено, щоб хтось довів, бо один уже ж, бачите, царство йому небесне намагався щось там десь, свідчення якісь давати з приводу цього в тому числі. Де він зараз? Да? Ну, я думаю, що це з цим не пов'язано все ж таки. Да, але дивіться, пов'язано, не пов'язано, ми про це розумієте. Говоримо от про зарплати депутатів в конвертів, десь починаючи з четвертого скликання. По-моєму, перші 2-3 там не згадувалося, а потім згадувалося. І, в принципі, жодного Ні, з четвертого скликання ми говорили за голосування людям пропонували гроші.
Ну, не так, щоб там щомісяця, щоб це на потоці було. Ні, ну, тоді але так, от голосування таке, то на там, так. Да. Ні, ну, ми про це, в принципі, давно говоримо. Але, а так, щоб на потоці щомісяця доплати, це вже так цікаво, я б сказав. Ну, якби були реальні можливості там зафіксовані, є ж можливість зафіксувати, в принципі, да, то я думаю, що могли б передати в те ж саме НАБУ, да, це, я думаю, що його питання, юрисдикції саме, і мали б відповідне розслідування. Але поки що вони, начебто, там є кримінальні провадження, кажуть, що про там 10 звернень і так далі, так, ну, але, так, як так. Бачимо, ситуація поки відповідно не рухається. Тому поки що це відповідно чутки. А чи може бути таке? Ну, може бути. Звичайно. Пане Гирю, все але ж таки все має бути доведено. Та я не знаю, як завгодно, там по 10-бальній, по 5-бальній, з огляду на успішності України в році, що минає. От який би ви бал би поставили владі? От яку б оцінку ви поставили владі? За 5-бальну, якщо хочете. Складне питання. Ну, але я думаю, що десь трійку з плюсом можна поставити. Трійку з плюсом. Ну, це краще, ніж двійка. Ні, ну безумовно. Ну, у нас є і успіхи, у нас є відповідно і провали, як і всюди. Але все ж таки, я думаю, по-перше, ну, стабільна ситуація, вона не залишається в економічному, політичному плані. На зовнішньополітичній арені, я думаю, що у нас більше тут здобутків, зокрема, співпраці з нашими міжнародними партнерами. Так. Але, ну, в цілому, звичайно, є загроза Російської Федерації, є питання ескалації, да, невирішення питання миру і так далі. Тому тут, скажімо, є багато над чим ще працювати. Ну, але, знову ж таки, є ж об'єктивні, суб'єктивні чинники, які теж, відповідно, необхідно враховувати. Пане Гриє, я тисну вам руку, з вами завжди цікаво. Дякую. Приходьте, не забувайте. Дякую. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, був нашим першим гостем. Шановні друзі, це «Від першої особи», це телеканал «Еко-ТВ». Мене звати Сергій Дойко, будьте з нами, ми продовжимо.